Сполучені Штати підтвердили спільну з європейським союзом позицію про збереження санкцій щодо Росії і засудили рішення Кремля визнавати документи, незаконно видані на окупованій території Донбасу. Ця ініціатива Путіна заявила постійний представник США в ООН Нікі Гейлі, заважатиме не лише встановити мир у цьому регіоні, але й дестабілізує всю ситуацію на європейському континенті. Про це йшлося під час дебатів з питань конфліктів у Європі. Їх ініціювала Україна. І яка цього місяця головує в Раді Безпеки.